Конфлікт у заповіднику Тустань не закінчився. Минулого тижня Сколівський апеляційний суд виніс свої рішення на користь заповідника, а не забудовника. Нагадаємо, близько 2 років тому в найстрогішій природоохоронній зоні за 100 метрів від історичної пам'ятки скель Тустані, що на Сколівщині, місцевий підприємець Михайло Щур почав копати фундамент і будувати там готель. Забудовник не реагував на жодні приписи прокуратури і правоохоронних органів і продовжував свою справу. Нарешті апеляційний суд визнав, що забудова незаконна. Тепер можна змусити розібрати забудову в природоохоронній зоні. Тепер остаточно всі документи є незаконними. І це є підставою для наступної цивільної справи, яка змусить його розібрати, ті фундаменти, і засипати, повернути ділянку в первісний стан. Керівництво Тустані стверджує, тепер забудовник почав втручатися в роботу державного заповідника, намагається перешкодити затвердженню плану території і меж заповідника, зриває громадські слухання та підбурює місцеву громаду.